Ранок у Красноармійському навчально-виховному комплексі розпочався із шикування на шкільному подвір'ї. Учні, одягнені в червоно-чорний одяг, підготували флешмоб під назвою «Квітка пам'яті». Виступ був недовгим. Втім, протягом цих 6 хвилин кожен встиг зрозуміти його смисл. Адже діти утворили велику цифру 70, випустили у небо білих голубів і, найголовніше, перетворились у квітку-маківку. Смысл был заключен в том, что мак – это как символ мира. И мы, этот флешмоб был направлен на то, чтобы показать, что ну, мир должен быть. По закінченню флешмобу учні закладу оглянули тематичну виставку. На ній були представлені поштові картки та військові квитки, а ще фронтові листи, які у далеких 40-х присилали із фронту наші захисники. Були тут також звістки про загибель солдата під час виконання бойових дій. Листи з фронту – це ті листи, де діти збирали у своїх батьків, у своїх дідів. Ну, ясно, батьки ще молоді, але, може, в спадок від батьків своїх залишили ці листи з фронту. Це, тобто, до живої історії діти приторкнулися. Це також дуже велике враження справляє на дітей. Дійсно, відвідувачі виставки були просто у захваті від всього побаченого. Хлопці та дівчата ретельно розглядали і нагороди, і пожовклі листи, і чорно-білі фотокартки. Потерті та частково зруйновані, втім такі важливі та пам'ятні. Мені дуже подобалась виставка, письма тут були дуже цікаві, вони розказували, як у них там на війні, розказували, хорошо ли у них там. Письма були дуже хороші, як би так всі скучали за своїми рідними. Дуже подобались награди. Мені більше подобались фотографії і медалі солдатів, які захищали нашу родину. Письма теж свідчують про те, що війна була жорсткою. І там жони писали своїм мужям, своїм родственникам, щоб вони вижили і вони будуть їх чекати. Варто зазначити, що у навчально-виховному комплексі приділяють чималу увагу патріотичному вихованню дітей. Спеціально до Дня Перемоги тут розроблено цілу низку заходів. Наприклад, вчора провели урочисту зустріч учнів із ветеранами. Така душевна, тепла зустріч була з дітьми. Були діти 7, 5 класи, ветерани співали для нас, це вже традиційно напередодні такого свята. Вони дуже люблять до нас приходити. Справа в тому, що, ви знаєте, настільки душевно зустрічалися діти, Катюшу співали всім залом співали. А ще учні КНВК писали та відправляли листи солдатам, які зараз знаходяться на лікуванні у Красноармійському військовому госпіталі.